Прийшов до лікарні та помер, очікуючи на допомогу. Подія трапилась у Вижницькій районній лікарні 30 листопада. Відео з місця події в мережі опублікував один з очевидців. За його словами, чоловік самостійно прийшов до лікарні, 40 хвилин очікував на допомогу, і коли йому стало гірше, медики взялись допомагати, але чоловік помер. Ну що, причина смерті? Ну причина смерті. Скажіть, будь ласка, на камеру причину смерті. Тромб, бомболі, легеневої артерії. Що не видно? Що артерія? А чого йому не допомагали, коли йому було погано? Він прийшов на своїх ногах. Давайте, їм. Ваша фамілія? Умер, що? Ваша фамілія, скажіть. Забрали телефон. Ваша фамілія? Ну що забрали? Добре, як? Ви мені хочете уражати, чи що? Що ви? Це бурні, це чоловік померти, прийшов на своїми ногами. Люди! Ви що? Що не бачите? Все? Васько, як ти вмер, а я? Що ти дурний? Ох, Боже, дурний чоловік умер. На подію відреагувало керівництво області. До Вижниці приїхав керівник департаменту охорони здоров'я та заступниця голови Чернівецької ОДА Наталія Гусак. До того, як буде працювати будь-яка комісія, я беру особисто під контроль роботу цієї комісії, чи правильно, з вашого погляду, поводилися медичні працівники саме в конкретному випадку. Сьогодні все обурено, все суспільство. Я думаю, що треба зробити кадрові висновки. Я думаю, що пані Володимирович набереться сьогодні мужності, напише заяву просто на звільнення, шукайте, підбирайте, оголошуйте конкурс. Не обов'язково має бути, не знаю, лікар з Вижниці, шукайте з Чернівців, не знаю звідки, дайте оголосити цей конкурс, щоб його було явно доступно кожному, хто бажає в ньому взяти участь. І треба шукати ефективну людину, ефективну команду, яка зможе далі працювати. В той же час буковинськими правоохоронцями було розпочато розслідування за статтею «Ненадання допомоги хворому медичним працівником» Кримінального кодексу України. Тіло померлого поліцейські направили на судову медичну експертизу для встановлення причини смерті, а також призначили низку експертиз для оцінки дій співробітників лікарні. Петро Гайдащук, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Робіть що ж, або звільняйтеся з роботи. Із Чернівців до Коровії тролейбус більше не курсуватиме. Про це розповів тимчасово виконуючий обов'язки начальника Чернівецького тролейбусного управління Михайло Олексюк. З 16 жовтня тролейбус їздив у тестовому режимі. Наразі експеримент завершили. Кожен маршрут має свій затверджений технічний паспорт. Він буде тимчасовий і тільки погодження на терміном до 1 грудня. Я далі не маю права експлуатувати. Що відмінили, це не дуже добре. Дуже добре би був, щоб він ходив. Щоб був тролейбус в Коровії, це дуже добре. Добре і для діточок, бо з Коровії села вийшов, сів на тролейбус, спокійно доходить до города, до школи. І для мамочок теж дуже добре. Так вважають ті, хто користувався цим транспортом. Водночас Михайло Олексюк каже, що для того, щоб тролейбус і надалі курсував, бракує машин. Я цю машину зняв з 9-го маршрута. Розумієте? Получається, і цей ми маршрут по-людськи не обслуговуємо, і ущемили 9-й маршрут. Для того, щоб цей маршрут був, потрібно закупити хоча б 5 тролейбусів з автономним ходом. Ольга Андріцька, Сергій Бабій, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Чернівецький обласний центр крові продовжує оновлювати власну матеріально-технічну базу. Так, зараз у закладі функціонують нові апарати – центрифуги та заморожувач плазми. У першу чергу, дані засоби допоможуть оптимізувати роботу центру, адже вони пришвидшують процес збору біоматеріалів та подвоюють об'єм його заготівлі. Ціна одного такого апарату – більше 2 мільйонів гривень. Маємо можливість зараз отримати ще одне обладнання для отримання тромбоконцентрату, яке вкрай необхідне для мешканців Буковини, які мають патологію низький рівень тромбоцитів в крові. Вартість даного обладнання 2 мільйони 100 тисяч. І у нас був один такий апарат, тепер ми будемо працювати на двох таких апаратах, які дадуть змогу подвоїти об'єм заготівлі даних тромбоцитів. І для зручності наших донорів, як правило, які приходять зранку, як правило, по запрошенню всі одночасно приходять. І таким чином ми даємо можливість уникати тої черги, яка виникала раніше. І у випадку, якщо
щось ставалося з обладнанням, і воно досить дороговартісне, не потребувало спеціалізованого обслуговування. І були моменти, коли тиждень ми чекали фахівців по обладнанню, які би могли нам його відремонтувати, то в цьому випадку ми без перерв, без пауз можемо функціонувати завдяки тому, що є два таких апарати. Для порівняння, якщо в 2017 році ми заготовляли приблизно 860 доз тромбоцитів, виготовлених з дози крові, і заготовляли десь приблизно 200 компонентів тромбоцитів АФРС, саме цієї автоматизованої системи для збору крові. То на сьогодні і збільшилась кількість тромбоцитів, які ми виготовляємо, відновлені з дози крові до 1100 і за 11 місяців, і збільшилась кількість і тромбоцитів АФРС, отримані автоматизованою системою збору. У Чернівецькому обласному центрі служби крові відбулася акція «Маю гонор, бо я донор», за підсумками якої відбулася лотерея і були розіграні призи, серед яких браслети, блокноти, горнята та багато іншого. Це ми такими заходами, мероприємствами хотіли звернути увагу на себе в такий зараз непростий час ковідний, щоб більше до нас донорів звернулося, щоб більше побачили нашу установу і приходили здавати кров. Зараз людям не вистачає трошки тепла, трошки уваги, і ми зрозуміли, що цей місяць у нас прийшло навіть більше було донорів, ніж зазвичай. Олексій Гнатюк долучився до акції разом із колегами з тролейбусного управління. Розповідає, що це його перший досвід, однак зараз готовий активно співпрацювати із центром, адже після здачі крові він почав себе набагато краще почувати. Та я, в принципі, не дуже такий, я ж донор, але мене позвали в тролейбусне депо, я працюю там водієм, і попросили здати кров для АТО, воїнів АТО. Ну, я не роздумав, довго прийшов, здав, бо воно навіть краще. От в мене трішечку був тест повищений, от я здав кров, вроді нормалізувався. Грудень – один із найскладніших місяців для служби здачі крові, адже саме у цей період потреба в донорах максимальна. Тому впродовж найближчого часу будуть відбуватись різні тематичні акції, говорить Анжеліка Каланча, генеральний директор Чернівецького обласного центру служби крові. Акції доброї традиції служби крові. Ми намагаємося для донорів трошки підняти настрій, особливо перед святами. Це не останнє, ми плануємо і до Миколая проводити, зацікавлювати подарунками, тому запрошуємо донорів до нас здавати кров і перед новорічними святами отримати також подарунки. Микола Швець, Діана Чігак, чернівецький репортер, телеканал Чернівці. Ярмарок вакансій для людей з інвалідністю відбувся у Чернівцях. Роботодавці презентували інклюзивні робочі місця, а шукачі роботи з інвалідністю мали змогу ознайомитись з пропозиціями на ринку праці. У нас за 11 місяців, за оперативними даними, більше 900 людей з інвалідністю звернулося протягом поточного року до служби зайнятості. Вдалося працевлаштувати 157 людей, незважаючи на карантин, на обмеження. Все-таки є результати роботи, можливо, вони не такі великі, як би нам би хотілося, але разом з тим є, навіть є людина, яка за сприянням служби зайнятості започаткувала власну справу. Чернівецької області. Кожен спікер буде розповідати, які є робочі місця. Проєкт «Інклюзивні робочі місця», які реалізує громадська організація «Чернівецьке об'єднання «Захід» за підтримки ПРООН, Міністерства закордонних справ Данії та ЄМ «Swedish Development Partner», впроваджують проекти, які дозволять скомунікувати роботодавців, які мають вакансії, на які можуть претендувати люди з інвалідністю, скомунікувати з людьми з інвалідністю, які шукають роботу або будуть шукати роботу, а також з організаціями, які також працюють з людьми з інвалідністю. Світлана Працюк. Суто перекладач, щоб люди, які не чують.
потрібно говорити в цьому році, що все-таки кризова ситуація і пандемія свій такий відбиток наклала на ринок праці, але разом з тим ми спостерігаємо вже декілька років, що у нас на ринку праці є професійно-кваліфікаційний дисбаланс, на який ми не можемо не звертати увагу. Ті вакансії, які пропонують, часто необхідно, щоб люди перенавчалися і здобували іншу професію або проходили стажування. А рекомендації МСЕК, характеристики, здоров'я людей не завжди дозволяє це робити. Звичайно, необхідно говорити і про транспортну доступність, взагалі доступність нашої інфраструктури, саме для осіб з інвалідністю. Потрібно говорити про те, що є і значна частина осіб з інвалідністю, які проживають в сільській місцевості, а вакансії все більше зосереджені у нас у місті. Також сьогодні в кінці заходу ми будемо презентувати вам інформаційний ресурс. У нас ведеться трансляція в мережі Facebook, і всі, хто зараз знаходяться вдома, вони зможуть переглядати цю трансляцію. Ми готуємо певний інформаційний ресурс, на якому ми плануємо розміщати інформацію про вакансії, про вільні наявні вакансії, які можуть зайняти люди з інвалідністю. І ми хочемо зробити автоматизованим цей процес. Роботодавці зацікавлені, щоб до них прийшли працівники. І там на цьому інформаційному ресурсі буде можливість самостійно роботодавцям будь-якому з всієї країни додати в ту вакансію, яка є в роботодавця. Анастасія Кукуячук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.